Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 867-ма доба широкомасштабної війни. Як повідомив президент Володимир Зеленський, досі триває рятувальна операція після вчорашньої російської ракетної атаки. За його словами, в частині місць влучання ракет аварійно-рятувальні роботи не припинялися всю ніч. Залучено майже 400 рятувальників. Станом на цей час відомо про 38 загиблих, серед них четверо дітей. Мої співчуття всім рідним та близьким. 190 людей отримали поранення. Усім надається допомога. У лікарнях Києва перебувають 64 людини. 28 госпіталізовано в Кривому Розі. 6 людей у Дніпрі. Зокрема, з-під уламків будинку в Шевченківському районі Києва дістали тіла ще 3 жінок. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. За його словами, в цьому будинку вже 11 загиблих. До слова, на території Охмадиту в Києві аварійно-рятувальні роботи завершили. Унаслідок атаки РФ на цій локації 2 особи загинули, 32 поранено. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Загалом у Києві унаслідок російських ударів 8 липня загинуло 29 осіб, серед яких 4 дитини. 117 людей постраждало, з них 10 дітей. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що минулої доби відбулося 141 бойове зіткнення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Увіковічнили імена воїнів, які віддали свої життя заради майбутнього України. У Острицькій територіальній громаді відкрили алею слави полеглим героям. Там розташували 13 фото захисників, які загинули, захищаючи батьківщину в російсько-українській війні. Часу все менше, черги щодня більші. 60-денний період для оновлення військово-облікових даних, передбачений новим законом про мобілізацію, підбігає кінця. Отож, біля ЦНАПів та ТЦК обласного центру вишукувалися чималі черги, оскільки за невиконання цих дій притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Деталі про це – далі у випуску. 16 липня 2024 року – дедлайн для оновлення військово-облікових даних за новим законом про мобілізацію, який ухвалили 18 травня. Зробити це можна через ЦНАП, ТЦК та СП або в електронному кабінеті військовозобов'язаного «Резерв+». Зокрема, як повідомляють в Міноборони, темпи оновлення військово-облікових даних серед українців зростають. Так, станом на 7 липня дані оновили понад 3 мільйони людей. Лише за останній тиждень через застосунок «Резерв+» плюс ЦНАП чи ТЦК це зробили майже 570 тисяч громадян України. Оскільки часу до 16 липня лишилося небагато, біля ЦНАПів та територіальних центрів комплектування чернівців зібралися чималі натовпи. Оскільки невиконання цієї вимоги може призвести до адміністративної відповідальності. Якщо особа не виконала вимоги законодавства і не оновила свої дані, то вона може бути доставлена працівником поліції до ТЦК та СП за вимогою, відповідно, органу ТЦК та СП для складення протоколу про адміністративне правопорушення, а в подальше винесення постанови про адміністративне правопорушення та накладення штрафу за невиконання вимог законодавства, тобто за неоновлення військово-облікових даних, що передбачено статтею 22 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Таким українцям доведеться заплатити від 17 до 25,5 тисяч гривень. Водночас, як зазначає адвокатка, якщо громадянин впевнений, що дотримувався усіх вимог законодавства, вчасно оновлював свої дані та не ігнорував повістки, він має право оскаржити штраф в обласному ТЦК та СП або ж у судовому порядку. Постанова про накладення адміністративного стягнення має містити чіткі вимоги і чіткі положення про те, які зобов'язання не виконав військовозобов'язаний чи резервіст. Тобто це не може бути просто порушення правил військового обліку і все. Невиконання вимоги законодавства. Має бути чітко зазначено, які дані не уточнила особа, наприклад, чи які відомості вона не вказала, чи вона не з'явилася такого-то числа
чи вона отримала направлення на ВЛК, проте не з'явилася, і при чому мають бути відповідні належні та допустимі докази. Зокрема, якщо у постанові про накладення адміністративного стягнення не зазначені усі відомості про правопорушення, тобто якщо не вказаний час, дата і місце, а також які саме вимоги законодавства людина не дотримувалась, така постанова вважатиметься незаконною і підлягає оскарженню. Було внесено також зміни в Кодекс України про адмінправопорушення, де зазначено, якщо ТЦК та СП орган може отримати інформацію про особи з доступних джерел, утримувачем яких є держава, тобто якщо ми говоримо про податкову службу чи єдиний державний реєстр, який стосується права власності на нерухоме майно, чи що стосується відомості зрадства, тобто це доступна інформація, і утримувачем цієї інформації є держава, то неповідомлення особою даних про зміну сімейного, наприклад, стану чи зміну місця реєстрації не може вважатися адміністративним правопорушенням і не може бути накладено особу адмінстягнення, оскільки ці відомості є загальнодоступними для органів держави. Також у новому законі прописані обмеження щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Зокрема, їх позбавлятимуть прав керування транспортними засобами. Щоправда, і тут є винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, а також якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої, другої групи або дитини з інвалідністю. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. 9 з 10 невакцинованих людей захворіють після контакту з хворим. Кір – одна з найбільш заразних хвороб у світі. Наразі на Буковині ускладнилася епідемічна ситуація з цього захворювання. Тож детальніше про симптоми та як вберегтися від кору вже готова розповісти моя колега. Отит, бронхіт, пневмонія, енцефаліт і навіть смерть. І це лише невеликий перелік ускладнень від кору, небезпечного та дуже заразного вірусного захворювання. Станом на початок липня на Буковині зареєстровано 9 підтверджених випадків кору. Про насторогу повідомляли раніше. Розуміємо, що складною епідситуація є в сусідній з нами Румунії, де зареєстровано наразі близько 4000 осіб з захворюванням на кір. Тому забезпечували чутливий епіднагляд відразу після отримання цього повідомлення. Фіксувалися підозри захворювання, але за результатами лабораторних досліджень діагноз кір було спростовано, тому наразі 9 підтверджених. Розпізнати кір під час перших проявів хвороби досить складно, оскільки симптоми збігаються з іншими гострими респіраторними захворюваннями. Хвороба розпочинається гостро, з високої температури, згодом додається висип. Ну і ще важливим є те, що людина, яка хворіє на кір, вона стає заразною за кілька днів до перших проявів хвороби. Власне, тому дуже важливо вчасно виявляти кожен випадок, ретельно проводити епідеміологічне розслідування, з'ясовувати контактних осіб, спостерігати за ними, з тим, щоб швидко і ефективно попередити передачу вірусу від людини до людини. Єдиний дієвий порятунок від кору – вакцинація, розповідає Наталія Гопко. Лише у випадках великої кількості нещеплених хворих можуть заразитися і вакциновані люди. Втім, перебіг захворювання у них буде суттєво легший. Щеплюють віком дітей віком 1 рік і ревакцинація в 6 років. Тоді вважається, що дитина щеплена за календарем. В силу певних обставин дитина могла не отримати вчасно щеплення. Його можна зробити в будь-який час. Наразі є достатньо якісних прикваліфікованих ВОЗ вакцин, які зберігаються в прикваліфікованому ВОЗ холодильному обладнанні. Більшість чернівчан та гостей нашого міста вважають вакцинацію важливим методом захисту від хвороб. Я ставлюсь позитивно, і мої всі діти мають всі вакцини по своєму віку. Чому ви вважаєте, це важливо? Ну, це безпека перед усім для дітей, і менш переживаєш, куди їдеш в різні заклади, там навчальні, відпочинкові, і не переживаєш, що діти захворіють на хвороби. Нормально. А чому саме, як ви вважаєте? Потрібно просто. Без вакцини людина може померти. Ну, все, що потрібно, потрібно робити. Вакцинація? Ні, я категорично проти. А чому саме? Не знаю, я в це не вірю. Нема у мене впевненості у вакцинації. Сама то, що в дітстві мама вакцинувала, все, більше нічого. Люба вакцинація – це є профілактика захворювання. І це обов'язково, тому що тільки загальним груповим імунітетом можна побороти хворобу.
Якщо вакцинацію не проводити, відповідно, це поширює ризик захворювання більшої групи осіб. Вакцинація завжди має бути. Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА. Вирощував на городі снодійний мак. Поліцейські викрили буковинця. Так у 53-річного жителя села Верхні Петрівці правоохоронці виявили незаконний посів наркомісних рослин. З городу чоловіка вилучили зразки снодійного маку у кількості 345 одиниць та направили на експертизу. За вказане правопорушення буковинцю загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Протягом минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували 3 пожежі. Так, одна з них трапилась у селі Черепківці Чернівецького району. Там виникло займання в житловому будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів, врятувавши від знищення будинок. За повідомленням фахівців, причиною загорання стало коротке запнення електромережі. Окрім цього, у селі Чепоноси Дністровського району трапилось займання у господарській будівлі. Площа загорання склала 4 квадратних метра. А у селі Подвірне у процесі роботи на полі загорівся трактор. Спочатку водій намагався самотужки загасити пожежу, утім вогонь перекинувся на стерню. В результаті полум'я охопило площу 3 гектари. Наразі встановлюються причини даних займань. Виручив понад 15 мільйонів гривень за продаж підробленого спортивного взуття відомих брендів. Судитимуть буковинця. Так, 27-річний житель Дністровського району через соцмережі та інтернет налагодив тіньовий бізнес. До протиправної діяльності чоловік залучив інших громадян. Отримані за продаж контрафактного взуття кошти буковинець незаконно легалізував. Україну накриває нестерпна спека. Зокрема, на Буковині стовпчики термометрів продовжують підніматися. З чим пов'язані такі теплові хвилі та як чернівчани рятуються від сонця, а також що необхідно пам'ятати, перебуваючи на спеці, дивіться у наступному сюжеті. Спека в Україні, зокрема й на Буковині, продовжує бити температурні рекорди. Утім, фахівці зауважують, що це цілком очікувано, враховуючи темпи зміни клімату та нагрівання планети в період останніх десятиліть. Як зауважує географ Дар'я Холявчук, таке стрімке зростання температури відбувається через низку причин. Дуже стрімко почала зростати температура. Що відбувається? Так, ну, загалом клімат регулюється чим? Сонячною радіацією, це те, що до чого ми звикли, що мало би так бути цілком пряма залежність. Друга – це, ну, якщо ми зараз говоримо про такий столітній час, скажімо, регулюється, крім того, циркуляцією атмосферною, яка теж вагомо модифікує радіацію. Крім того, чи не основним фактором глобального потепління, через яке ми відчуваємо все нові хвилі спеки, залишається людський. Продовж останнього тисячоліття людина почала суттєво впливати на довкілля. Ми розглядаємо цей час як антропогеновий, тобто в різних індикаторах кліматичних, навіть у ландшафті, в рослинності, ми бачимо ці зміни, які пов'язані з потеплінням і пов'язані з людською діяльністю. Натомість Дар'я Холявчук припускає, що на тлі глобального потепління українцям варто й надалі очікувати нові теплові хвилі. Адже до кінця липня, скоріш за все, зниження температури повітря очікувати не варто. Я не маю моделі, щоб про це свідчити, але так інтуїтивно виглядає, що так, може бути зміщення у бік, ну, скажімо, холоднішого. Серпень може нагадувати осінь, так? Ось. Але поки що, ну, те, що я, наприклад, аналізувала моделі океанічної циркуляції, то надзвичайно теплий океан, то йому ще вистачить енергії, тепла, так? Щоб може й бути і ще продовження, ну, цілий липень. Попри плюс 30 на дворі, на вулицях чернівців досить людно. Ми поцікавилися у чернівчан та гостей міста, як вони рятуються від спеки. Шукав лавочку з тінечком, тут посеред всіх оцих лавець лише декілька в тіні, от примостився. Тут якраз тінь вона гуляє, отак потихесенько добралася сюди до середини, та я собі тут врятувався. Ну, так, прохолодні напої, там, то і все. Як хто? Сьогодні, на жаль, прийшлось вийти на вулицю, а так би, чесно кажучи, більше би сидів вдома і зашторював всі вікна. На тіньовій тільки стороні будинку відчиняю вікна, а там, де сонячна сторона, закриваю і протираю холодною водою поли. От ми разом рятуємось.
як холодочок. А так я люблю спеку. Діти в басейн купаються, напої холодні, тіньочок. І ховаємося від сонця побільше, а ввечері виходимо на прогулянку. А мені все одно. Я переношу дуже легко, що холод, що спеку. Можна пити обикновену водичку з колодця. І кажуть, не спрайки, нічого. Колодця, але холодненька. Лікарі ж застерігають, вдень під відкритим сонцем перебувати досить небезпечно, адже екстремальна спека може призводити до загострення хронічних хвороб, а також в цей час підвищується можливість отримати тепловий удар. Тож фахівці радять пити багато води, уникати виснажливих фізичних навантажень та носити захисний одяг і аксесуари. Вберегтися можна, максимально мінімізувавши час перебування на відкритому повітрі, особливо в обідній час, для прогулянки, можливо, якихось справ, якщо є можливість обирати. Слід робити це в ранковий або вечірній час, коли є дещо прохолодніше. Власне, так само в ранковий, нічний, вечірній час необхідно провітрювати приміщення. Достатньо пити. Тобто 30 мл на кілограм ваги – це є та кількість води, яка необхідна людині. Уникати перебування на відкритому просторі, де сонячне проміння не є відкритим. Анна Харабара, Тамидня ТВ. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВ. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре!